У нас є стратегія кіберрозвитку, кібербезпеки, і сьогодні ми будемо презентувати, і команда Держспецзв'язку буде презентувати важливий проект в рамках цієї стратегії – це кіберцентр. Ми хочемо за наступні кілька років захистити всі реєстри, які є в нашій державі. Ми вже багато для цього зробили і зробимо ще більше для того, щоб виконати цей проект. Проект має назву UA30, тому що цей рік символічний для нашої держави. І він має два такі значення. Перше, це рік річниця нашої країни важлива. А по-друге, ми хочемо, щоб у 2030 році, наша країна була топовою країною в світі з точки зору кіберзахисту. Ми знаємо, що ми разом з вами робимо це про реформу IT-освіти в нашій країні. І ми хочемо, щоб той потенціал, який є в нашій країні, він розвивався, і в 30-му році ми могли максимально його реалізувати, і нашу країну знали в світі як не тільки країну, яка має надійну інфраструктуру, а як з точки зору людського капіталу, що у нас найкращі спеціалісти.